Я би швидше хотів розглянути цю ситуацію з його заявою в новорічну ніч з точки зору рівності доступу до телевізійного ефіру. Бо, наприклад, у нас це жодним чином не регулюється. А якщо б в Сполучених Штатах умовно якийсь з кандидатів був актором, і його би на якомусь телеканалів показували як актора у фільмах, то цей канал був би зобов'язаний надати. Рівноцінний проміжок часу кожному з кандидатів президента у нас, на жаль, цього немає, і дійсно телевізійні канали, доступ до медіа, вони відіграють велику роль у передвиборчих перегонах. І є важливим аргументом. Тобто, насправді змагаються між собою часто медіахолдинги а не програми розвитку держави Радіо. МФ.